В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Вітаю вас. Міська влада хоче навести лад зі встановленням у Рівному білбордів та збільшити вартість зовнішньої реклами. За рахунок цього чиновники планують наповнити бюджет міста. Якщо буде перевиконання бюджету на 5%, виділити ці кошти і за ці кошти купити плитки і газові прилади для пенсіонерів. На Костромській 1 в обласному центрі ніч Івана Купала відсвяткували гучно і мокро. До ранку до півшостої вибирали воду. Подивіться, які мозолі від халата вже із-за того, що, ну, щоб менше було на перший поверх. Минуло 25 років з дня смерті Уласа Самчука. Якби читали у нас Уласа Самчука, певно, ми б були трошки іншими. Ми б трошки по-іншому дивилися на світ. У Рівному письменника вшановували традиційно – свічею пам'яті. 47 тисяч гривень з бюджету отримали селяни Рівненщини, які мають у своїх господарствах телят. Ще 1 мільйон гривень державної дотації за 2700 голів молодняка у нашу область має надійти найближчим часом. Втім, у деяких районах Рівненщини подавати документи на отримання дотації селяни не поспішають. В чому причина, знають наші кореспонденти. Левову частину телят в області утримують у приватних господарствах. Щоб зберегти поголів'я і підтримати селян, 2 місяці тому на столичному рівні було прийнято рішення виплачувати їм від 250 до 1000 гривень дотації на кожну теличку у віці від місяця до року. Єдина умова – тварина має бути зареєстрована. За це селянин має заплатити 20 гривень. Більш ніяких витрат він не несе, натомість отримує реальні гроші. Роз'яснити людям користь від такого нововведення мала місцева влада. По 29 сільських радах області надійшло документів на отримання дотації більше, як на 20 голів. Найбільше прийнято документів на отримання дотації по Мирогощанській сільській раді Дубенського району на 57 голів. Найактивніше працювали з селянами у Корецькому, Демидівському та Березнівському районах. Не пас задніх і Рівненський район, хоча у 8 тутешніх сільських радах не зголосився взяти дотацію жоден селянин. Та влада району запевняє, що крига скресла і там. По Городищу вже 16 документів вже на липень подано, по Городку 14, Горнини Пустин, Горнин 2 пустин, одну добавив голови. Для того, щоб отримати гроші, худоба має бути ідентифікована, а господар мати на неї ось такий паспорт. Однією з причин затримки з подачею документів на отримання коштів була відсутність бірок для ідентифікації та бланків паспортів. Зараз вони вже є. Так, паспортів зараз у мене вистачає. Трошки був там затримка 3 дні, але їх не було в Києві навіть паспортів. Ну, а з бірками я хочу сказати, що частково я беру від одного району, кидаю пачку на другий район, щоб було безперебійно. Між тим, щоб уникнути непорозумінь, які виникали після прийняття документа, Мінагрополітики нині чітко визначило, яку суму слід сплатити за тварину певного віку. 250 гривень від 3 до 6, 500 гривень від 6 до 9, 750 гривень від 9 до 12. І даний пункт постанови, значить, доповнено слідуючим нюансом, що 1000 гривень за голову платиться молодняка віком від 12 до 15 місяців. А ще чиновники вкотре спростували чутки стосовно оподаткування тварин. Вони зауважили, що жодних зборів за худобу селяни сплачувати не будуть. До того ж, телят можна буде продавати без будь-яких обмежень. Галина Баранчук, Сергій Сирочук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День». У Рівному перекрито рух транспорту вулицею Євгена Коновальця. Там стався порив водопроводу і нині тривають аварійно-відновлювальні роботи. Рух перекрито від перехрестя вулиць Мельника і Коновальця до житлового будинку число 29 по вулиці Коновальця. Громадський транспорт рухається прилеглими вулицями. Розпорядження про це підписав міський голова Рівного Володимир Хомко. Аварійні роботи комунальники обіцяють завершити 11 липня до 20-ї години. Ідемо далі. У Рівному хочуть у 1,5 рази підняти тарифи на розміщення зовнішньої реклами. Проти цього виступають місцеві рекламісти, котрі твердять, що подібний крок призведе до краху всієї галузі. І хоча Рівненський міськвиконком поки що утримався від підняття розцінок, міський голова твердить, що тарифи на зовнішню рекламу у Рівному потрібно збільшувати, принаймні на час передвиборчої кампанії. На засіданні міськвиконкому побувала Вікторія Катеренчик.
Одним з перших в порядку денному стало питання про підтримку програми профілактики вірусного гепатиту А на 2012-2015 роки. Адже захворювання, кажуть медики, вкрай небезпечне. І хоча в останній гепатит А зафіксували декілька років тому, однак на його профілактику кошти все ж потрібні. Вакцина, на жаль, дорога, вона коштує одна доза 300 гривень, а двократна вакцинація дає ефект від до 80%. Саме мінімальна група ризику – це 290 чоловік. Це приблизно треба нам на рік 174 тисячі гривень. Та найбільш обговорюваним стало питання про підняття у 1,5 рази тарифів на розміщення у місті зовнішньої реклами. Проти такого рішення виступили відразу дві асоціації рекламістів. Вони кажуть, збільшення плати за тимчасове користування місцями для розміщення спеціальних рекламних конструкцій призведе до відмови клієнтів від їх послуг. Наприклад, найдорожча площина у місті Луцьку на сьогоднішній день коштує 4 з лишнім гривнів, а у нас аж 620 цілих. Підвищити тарифи всередині бюджетного року – це для нас буквально. Для рекламістів, які наповнюють своїми коштами, коштами від здійснення своєї діяльності місцевий бюджет, це означає крах, смерть. І хоча розгляд цього питання вирішили перенести на наступне засідання, однак міський голова залишився непохитним. Володимир Хомко каже, передвиборча агітація допоможе добряче наповнити міський бюджет, а виручені від реклами кошти в результаті підуть на підтримку людей похилого віку. Якщо буде перевиконання бюджету на 5%, виділити ці кошти і за ці кошти купити плитки і газові прилади для пенсіонерів. Не треба мені нікуди в бюджет ці кошти, нічого. Я хочу просто забрати з політиків і отримую цього шалене задоволення. І спати, Володимир Євгенович, і передати пенсіонерам. І більше нічого немає на меті. І ми приймемо це тільки на 3 місяці. Окрім того, члени міськвиконкому вирішили, що оплата за вивезення побутових відходів буде здійснюватись за окремою платіжкою. Низка рішень стосувалась режимів роботи кафе та магазинів. Так, супермаркет «Сільпо», що поблизу автовокзалові, тепер працюватиме цілодобово. Однак алкоголь там можна буде продавати лише до 22-ї години. Також встановили робочі години для рівненського «Макдональдса». Що невдовзі відкриється в місті, він працюватиме з 6-ї ранку до опівночі, крім експрес-вікна, якому дозволили функціонувати цілодобово. Вікторія Катеринчик, Сергій Савта, інформаційна програма «День». 13-й армійський корпус отримав нового командира. Ним став генерал-майор Ігор Колесник. Його військовослужбовцям корпусу сьогодні відрекомендував командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-полковник Геннадій Воробйов. Ігор Колесник до останнього часу обіймав посаду начальника озброєння командування сухопутних військ. Генерал-майор Сергій Попко, який очолював 13-й армійський корпус, з вересня 2011 року призначений на посаду начальника головного командного центру Генерального штабу Збройних сил України. Запроваджувати трирівневу пенсійну систему можна лише тоді, коли населення України відчує ефект від інших реформ, зокрема соціального забезпечення та податкової. До такого висновку прийшли учасники круглого столу, що відбувся в обласному відділенні пенсійного фонду. Трирівнева система передбачає нову можливість, яка з'явиться у пенсіонерів. Наразі в Україні пенсії формуються з коштів, які відраховуються з заробітної плати працюючих. Окрім того, кожен може накопичити заощадження у недержавних пенсійних фондах. Аналогічний резерв, який належатиме державі і має стати новим рівнем пенсійної системи. Державний пенсійний фонд, у якому кожен українець зможе відкрити особистий рахунок, влада планувала створити вже давно. Відповідний законопроект прийнято ще у 2004-му. Серед переваг – відсотки, якими з часом обростатиме сума, та можливість залишити кошти у спадок. Гроші почнуть відраховуватися з громадянина після досягнення 35-річчя. Якщо ж його не влаштовуватимуть умови, у 37 років він зможе перевести їх на рахунок недержавного фонду. Проте створення нового рівня пенсійної системи постійно відтерміновується. Основні проблеми – це дефіцит пенсійного фонду. Тому що, як передбачалось, мало бути в цьому році 9 мільярдів дефіцит пенсійного фонду. На 7 він реально збільшується, про що заявляв на початку червня той самий Тігіпко. Тобто відкладання і занеповнення. Тим часом в областях відбуваються круглі столи, учасники яких розробляють пропозиції до реформи. Зокрема, наші фахівці зауважують, перед тим, як змінювати пенсійну систему, варто звернути увагу на зміни в інших секторах економіки. На круглому столі говориться про те, що впровадження другого рівня не може відбуватися відокремлено від тих реформ, які сьогодні тривають. Це і реформа соціальної сфери, і реформа пенсійної сфери, пенсійна реформа, і реформа податкової. Рівненщина – край дотаційний. Обласний пенсійний фонд ми забезпечуємо на 58% від потреби. Адже на 10 працюючих припадає 12 пенсіонерів, зазначають чиновники.
Область готова до будь-яких змін і тепер чекає на бездотаційний бюджет. У нас на Рівненщині така сама ситуація, як і в цілому по державі. От вона ще не запроваджена. Зокрема, віце-прем'єр Сергій Тигибко недавно заявив, що запровадження накопичувального рівня буде здійснено з 2014 року. Думки рівненських експертів з приводу таких термінів різняться. Представники державних установ вірять у розрахунки віце-прем'єра. Громадські активісти ж очікують, що реформа відбудеться пізніше. Володимир Струс, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День». В ніч на Івана Купала добряче покупались у 4 квартирах будинку по вулиці Костромській, 1 в обласному центрі. Близько 12-ї ночі у помешканні на 3-му поверсі обірвався бойлер. Господарів на той час там не було, тож усю ніч мешканці зверталися за допомогою до ЖЕКу, рятувальників та міліції. Однак врятував їх від лиха місцевий сантехнік. Як це було, дізнавались наші журналісти. В ніч на Івана Купала у цьому будинку ніщо не віщувало біди, коли в квартирі на 3-му поверсі скріплень обірвався бойлер. Вода з труб почала витікати на підлогу, просочуючись на нижні поверхи. Квартира Наталії Мельничук розташована поверхом нижче. Жінка розповідає, відразу викликала аварійну службу ЖКП, однак фахівцям з першого разу перекрити воду не вдалося. Ми думали, що вони перекрили воду. І як же, ну все, через годинку воно має вже припинятися вода. А воно продовжує більше почало бити, настільки лилося вже на голову, я витирала очі полотенцем, я не могла нічого навіть вибирати ту воду. На час аварії власників у квартирі не було, тож постраждалі мешканці хотіли потрапити в квартиру та перекрити воду самотужки. Втім, правоохоронні органи, які виїхали на виклик, пояснили, що допомогти їм не можуть. По приїзду на місце події працівники міліції не мали права увійти до помешкання громадянина у зв'язку з тим, що він був відсутній. Також були відсутні працівники БЖКП, на балансі яких перебуває вказаний будинок. За порятунком до ЖЕКу люди мусили звертатися вдруге. Як пояснюють в установі, жителі самі попросили перекрити водопостачання лише в одному стояку. Якби ми не зразу стали закривати нам всю воду, ми б закривали 2 стояка, а то з метою того, щоб зберегти хоча б водопостачання в одній половині квартири, ми оставили одного стояка відкрито. Вони самі цього просили. А тепер вони кажуть, що ми цього не хотіли. Однак у власника квартири, в якій обірвався бойлер, інша думка. Спілкуватися на камеру він не захотів, однак у приватній розмові розповів, що провину визнає та збитки відшкодує. Але і служби, на його думку, працювали не найкраще. Аби не дільничий сантехнік, ситуація могла бути ще гіршою. Пів-6 знайшли якогось місцевого слесаря. Він вже зайшов і цю воду виключив буквально за 5 хвилин. Десь там в підвалі взяв, перекрив кран. А ті їхні жековці, скільки там їх було 4 чоловік, нічого. Тут відключали щось, там відключали, але так нічого не відключили. До ранку, до 5:30 вибирали воду. Подивіться, які мозолі від халата вже із-за того, що, ну, щоб менше було на перший поверх. Ну так, мені тільки дуже обідно за те, що я справно плачуся. У мене немає боргу, я останні гроші даю. У мене чоловіка немає. Я стараюсь платити, дивіться. Думаю, який захист буде від ЖЕКу. Збитки, нанесені мешканцям, ляжуть на плечі власника квартири, який залишив відкритим вентильний кран. Служба, яка встановлювала лихо бойлер, уже замінила його на новий. Олена Борова, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День». 9 липня минуло 25 років з дня смерті письменника Уласа Самчука. Його найвідоміший твір – трилогія «Волинь». У 1980 році Уласа Самчука висували на здобуття Нобелівської премії, і нині його ставлять в ряд найвизначніших українських прозаїків. Як вшановували пам'ять земляка у Рівному, дивіться у нашому наступному сюжеті. В ці дні в Рівненському музеї Уласа Самчука традиційно вшановують пам'ять письменника, запалюючи свічу пам'яті. Цьогоріч вона співпала з презентаціями 2 книг, написаних соратниками Самчука Юрієм Горлісом Горським та Харитою Кононенко. Їх упорядкувала та підготувала до друку завідувачка музею Інна Нагорна. Книги вийшли друком завдяки фінансовій підтримці киянина Веніаміна Добні. Він розповідає, проза Самчука його багато чому навчила. Після 70-х років мені в руки попав Улас Самчук, це вже школа почав. Я прочитав, і для мене відкрилося нове життя. Нове слово, великого художника слова Уласа Самчука, становить все на свої місця. Книги розповідають про життя українського селянства на початку 20-го століття. Власне, цій же темі присвятив свою творчість і сам Улас Самчук.
Якби читали у нас Уласа Самчука, певно, ми б були трошки іншими. Ми б трошки по-іншому дивилися на світ, трошки по-іншому дивилися на Європу, по-іншому дивилися б на Росію, врешті-решт по-іншому дивились би трошки на себе. Кілька років поспіль родичка Уласа Самчука Ірина Прахова приїздить до Рівного, аби разом з земляками письменника вшанувати його пам'ять. Ми сюди їдемо як до себе, додому. І з такою радістю і втіхою, бо такого в Києві ми не відчуваємо, як тут. Катерина Оголєва, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День». Наразі це все. Вдалого продовження робочого тижня, гарного настрою та нехай вам щастить. До побачення.